На перехресті вулиць Грушевської і Подільської біля пішохідного переходу, що в обласному центрі, зіштовхнулись три автомобілі. Рухався по вулиці Грушевського на зелене світло в сторону Прибузької. Включилося зелене світло, я пару секунд почекав, ще тронувся. І тут, от з лівої сторони на дні, це БМВ, вдарив мене в ліву сторону. Ну і так, як от бачите, ситуація яка. На червоне світло поїхав, розбив машину, не знаю, що зі мною є ще. Болить, от ребро болить, і зараз їду на огляд. Так, можливо, крім вас ще хтось постраждав? Переходив на зелене світло чоловік із дитиною з коляскою. Коляска перевернулася, дитина випала з коляски. Я не бачив цього, ну вже кажуть, бо знаєте, в шоці. Анатолій Мул переходив дорогу з 10-місячною онукою, котра була у дитячому візку. Чоловік каже, не встиг отямитися, як їх збив автомобіль. Тільки очнувся вже це. Тільки бачив, як коляска падала, я падав, і все, що я мені бачити. А дитина де зараз? В лікарню забрали, повезли. Олександр Тарворовецький каже, що в вулиці Грушевської, як сталася аварія, не бачив. По факту ситуація, яку я бачив, це як з вулиці Подільської з зупиненими колесами виїхав автомобіль БМВ і в'їхав в автомобіль Audi. Наразі двох травмованих забрала карета швидкої. На місці аварії працює слідча оперативна група. На час слідства поліція від коментарів утримується. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.